Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Я Георгій Спасококольський. Доброго вечора. Вчора Володимиру Балуху, українському патріоту, виповнилося 47 років. В Криму він був спочатку просто фермером, а тепер став політв'язнем. Про ціну свободи в наступному сюжеті. Российским властям и российской судебной системе с Балухом очень не повезло. Крымчанин Владимир Балух еще с революцией достоинства не поддерживал Россию. Во время Майдана активист вывесил на своем доме в Крыму флаг Украины и отказался от российского гражданства. Он прикрепил на своем фасаде табличку «Улица Героев Небесной Сотни». Сегодня Балух отмечает день рождения в СИЗО. Ему 47 лет. Соотечественники рассказывают о встречах с Балухом до ареста в Киеве. Буквально десь за місяць його арешту ми спілкувалися з ним, і я його переконував, що небезпечно вже більше повертатися в Крим. Но крымчанин вернулся на полуостров. Там он продолжил отстаивать проукраинскую позицию. Во время одного из обысков в 2016-м силовики обнаружили в его доме боеприпасы. Балуха арестовали, а 16 января этого года прокремлевский суд вынес решение 3 года и 7 месяцев колонии плюс штраф 10 тысяч рублей. Понятно было, что он является огромным раздражителем для российских властей. Сил ему желать, в общем, нет смысла, поскольку он и так человек сверхсильный. И только здоровье и терпение пережить все невзгоды, которые на него свалились. Очень хочется поддержать его маму. Насамперед хочу побажати Володимиру, ми всі бажаємо Володимиру, побачити якомога скоріше результат тієї мети, до якої ми всі йдемо. Журналист Юля Стейц была в доме Балуха в Крыму в 2016 году до его ареста. Но самым ярким воспоминанием для нее осталась встреча с крымчанином в Киеве. Тогда Балух во время фестиваля угощал всех пловом, который приготовил своими руками. Я сподіваюся, що цей захід повториться, і ми зустрінемо вже тут, і він нас всіх пригостить своєю кухнею кримською, і ми його побачимо вільним з мамою і з його родиною. Десятки крымских активистов, правозащитников и религиозных деятелей считают, что Балух заслуживает звания Герой Украины. Украинский Хельсинский союз инициировал соответствующее обращение к президенту страны. І сподіваюся, що все-таки і президент України на наше звернення громадськості присвоїть йому звання Герой України. Петиция о присвоении Балуха Героя Украины зарегистрирована также на сайте президента Петра Порошенко. Ее автор – крымская журналистка Анна Андреевская. Пока документ подписали 324 человека. Петиция будет открыта еще месяц. Вадим Хлюдзинский, Ольга Волынец, Николай Чеботарев. Новости ЮАКрым. Вчора в Кримському домі відбувся вечір солідарності з Балухом. Один з співорганізаторів цього заходу – це наш гість Сергій Вікарчук. Вітаю вас. Ви самі з Криму. От теза про те, що Балуху треба присвоїти звання Героя України. Людина, яка лишилась в Криму, підняла прапор України над своїм будинком, написала там табличку на своєму будинку, вулиця Героїв Небесної Сотні, 18. Я навіть не знаю, чи потрібно йому це звання в принципі. Можливо, йому це не потрібно, а це потрібно українській нації, українському народу. Таке рішення нами було прийнято і журналістами, і іншими активістами для того, щоб показати приклад справжнього українця і що такі українці живуть в Криму. І, можливо, йому це не потрібно. Це потрібно українському народу, на мою думку. Ну, ви розумієте, що відкрито виступати проти окупаційного режиму в Росії, очевидно, що шлях один – це в'язниця, швидше за все. Да? А чи треба нам, щоб наших людей на окупованій території саджали в в'язниці? Може, якось інакше боротися? Ясна річ, ми не хочемо цього. Ясна річ, ми заперечуємо окупація. І Володимир зробив сміливий крок, який не кожен наважиться зробити. І нам потрібна, мабуть, жертовність якась, але не хотілося б, щоб це був Володимир. Але Володимир прийняв таке рішення, це сила його духу, рішення, він прийняв і сміливо йде до кінця. Сумно, що це трошечки абсурдно. Я в Криму живучи, я б не насмілився на таке рішення.
Ну, до речі, а як ваша доля склалась після анексії Криму? Після От я анексії... пам'ятаю, як я зустрічав анексію Криму. Це був вечір, туман в Києві. Коли дійшла звістка, що анексують Крим, з'явились зелені чоловічки. Я абсолютно був переконаний, що з таким же успіхом на той момент, Майдан вроді як переміг, але ніяких органів влади, міліція дезорганізована і так далі, там про Збройні сили взагалі була мовчимо. Я чекав, що просто доїдуть просто по трасі Чернігівській до Києва, наприклад, зелені чоловічки. І що ми будемо робити? А що робили ви в той вечір? Я пам'ятаю цей день. Це була туристична виставка в Ялті. Я, як працівник туризму, приймав участь. І всі про це шепталися, казали, що бачили БТР, бачили зелених людей. І що це якась загроза. Я сміявся, я не вірив. Я не вірив, що в цивілізований час країна, навіть Росія, могла опуститися до 13-16 сторіччя назад. Я не вірив в це. І при всьому розумінні об'єктивності я не вірив, що вони на це підуть. Почекайте, перед тим була спроба збудувати дамбу до острова Тузла. Да? Так, і я був в той день, мене ще по срочній службі, я був на срочній службі. І я був... А де ви служили тоді? Це 36-та бригада, це на той час. І нас перекинули туди, трошки пізніше після цих подій. Я пам'ятаю ці події, але... Ні, це трошки пізніше було, після дамби, точніше. Ви знаєте, дамба теж, вона немарно пройшла річ, тому що все-таки було ухвалене рішення, що відбивати агресію, якої ще не було, очікувалась провокація, але тим не менш були перебазовані частини були і так далі, і навіть Керч. Керч розмовляли українською мовою. І Феодосія, морська піхота, і Перевальне, всі частини були передислоковані. Всі були в такому бойовому настрої, здивовані і без амуніції. Достойної. Я пам'ятаю всі ці події. Я не вірив до останнього, що Росія наважиться. І відверто, але на ту подію я взяв вишиванки, український прапор на туристичний виставку. І ми намагалися проявити собі, показати суспільству, що ми були представники із Російської Федерації туристичного бізнесу. І я з ними всіма спілкувався і всім пояснював, що це культурна країна, що ми не виявляємо агресії, все таке. Трошечки пізніше почалися захоплення вже військових частин. Потім ми вже бачили військові частини біля наших, у нас вдома в Євпаторії, військових частин, як вони, там специфічне таке захоплення було. Стояли цивільні люди, типу козачки, кізячки я їх називаю. Так. Це не люди. Бо люди, козак – це лицар православної віри. А ці люди намагалися спалити церкву Київського патріархату, християнську. І я не відношу цих людей до християнства. І вони стояли таким чином військові позаду цих людей цивільного. І ці цивільні намагалися пролізти в військові частини. Ми, друзі, фільмували це, намагалися показати суспільству. Суспільство реагувало. Я намагався донести якимось людям цікавим, постатям важливим, що є така подія, що відбувається. І мені тоді казали, так скажемо, представники влади, тої влади вже, що це як буде в 92-му році, листя пошуршить, і все, дим пройде, і все розвіється, і все буде як завжди. Не сталося. Не сталося. Бачите, колись в 90-х була така реклама, не намагайтесь домовитись з тарганами, беріть там діхлофос, купуйте. Так от, вишиваночки, спроби домовитись, ми побачили, як воно спрацювало в Криму, власне, ніяк. Да? Так, а в цьому контексті як ваша доля далі склалась? Ви намагались домовитись і що далі? В принципі, так. Я був вимушений, маючи якусь нерухомість, якесь певне стабільне життя, певні родинні зобов'язання. І я мав можливість і був змушений якийсь час працювати. Тим паче я займав посаду певну в адміністрації Євпаторійської міської ради. І я не міг просто розвернутися і втікти, або там займатися. Тобто я був завжди проти. Я не міг приймати участь у антимайданах, ті проукраїнських, проти цих
проти тих, хто виступає. Але були у нас в Євпаторії, виступали люди, і я намагався бувати на цих подіях, але я бачив, що СБУ фільмувало це. Я бачив, як Це те українське СБУ, яке потім перейшло. яке перейшло. До речі, не все. Чим я дуже пишаюся, бо з деякими я був. А ви то чого цим пишаєтесь? Ви що, Бо в СБУ працювали? чи ні, що? бо деякі таки не зрадили, і вони тут зараз. І я мав честь з ними спілкуватися, і от за це пишаюся, що не всі Ну, ще зрадили. не факт, хто там мав честь з ким спілкуватись, Так. насправді. Ну, можливо. Да, у От, нас тут суспільне телебачення. Проживши півроку в окупації, в серпні було прийнято рішення, бо нас змушували до крайнього кроку віддати українські паспорти. Ми просто з родиною, 2 маленькі донечки, одна з них дуже хворіла на той час, дуже важко. І у нас був тільки інгалятор, одна сумочка і дружина, і все. І ми просто переїхали в нікуди. Це було таке рішення, бо я розумів, що з російським паспортом я зможу тільки кататися по Золотому кольцу Росії. Це все ще, а це не наше, це не наше життя. Ми не жалкуємо про таке рішення. До речі, а як ви ставитесь, ви як колишній кримський чиновник, як ви ставитесь до тих людей, які в Криму при окупаційній владі продовжують виконувати якісь посадові обов'язки на місцевому рівні? Наприклад, коли Гітлер окупував Францію, там був такий вішистський уряд, і був окупаційний уряд, і всі співпрацювали. Причому французів, які воювали в складі союзної до Німеччини армії, було, м'яко кажучи, більше, ніж тієї підпільної армії генерала де Голля. Так, дивіться, і на мою думку, я вважаю, я як та людина, яка працювала в Євпаторійській міській раді, ми даємо таку собі присягу, як і присягу своєму народу. Тобто Місцевій громаді. І ми маємо служити місцевій громаді. Один мій керівник, він був міністром курортів Криму в окупаційному вже режимі, а завжди казав, Це хто, наприклад? Стрільбіцький Сергій Валентинович. Він завжди казав, що ми маємо бути успішними менеджерами і, незважаючи на політичні кон'юнктури, якісь там процедури, якісь відбуваються, ми маємо виконувати свої обов'язки. Як би ми не ставилися до цих людей, ці люди виконують і утримують життя навіть при окупації. Я довго не погоджувався, але зараз я вважаю, що ці люди виконують адміністративну якусь функцію. Тобто їх засуджувати нема? Важко засуджувати. Потрібно засуджувати людей, які агітують, які створюють, наприклад, там організації, які збирають на військові протидії на Донбасі. Я знаю такі управління в нашому Євпаторійському міській раді. Я знаю, які збирають і організовують місцеву громаду, яка поїде воювати проти нас на Донбасі. І я знаю, що як ветеран війни, я теж бачу і моїх євпаторійців, які обіцяли, що вони з іншої сторони мене під Маріуполем застрелять з радістю. І я теж обіцяв. Як зворушливо. Да, так це було дуже приємно. Щодо вчорашньої події, багато людей був і Ахтем Чийгоз, і Кримська правозахисна група. Збирали пожертви для родини Балуха. Давайте подивимося, як це було. Власне, крім Балуха, Багато ще. Балух – це символ. Мова йде то про багато і про кримських татар, не кримських татар, які зараз зазнають переслідувань, утисків за репост в соціальних мережах. Там кримські диверсанти ті самі, це взагалі сюрреалізм, скажімо так. Кримські диверсанти. А ви пішли в Збройні Сили України воювати. Це було прийнято рішення моєї родини. Я з першого дня початку бойових дій і окупації спочатку, я вже шукав... А це було емоційне рішення? Чи... До емоційного рішення... А ви могли б залишитись так, як Балух, підняти жовто-блакитний прапор? Ні, я би не зміг. У мене... Тобто воювати менш я страшно, зможу, ніж підняти прапор у мене прапор? завжди висів.
в моїй квартирі, де я жив в Євпаторії, у мене прапорець завжди висів на балконі. Можливо, він непомітний і ніхто не звертав уваги, але він завжди там Кому висів. треба, ті побачать. І хто бачив, і завжди відзначали, і фотографували, і там для своїм пересилали. Тобто це для своїх було знак. Але от так відкрито протистояти, я боровся з кожним, ввів якісь діалоги. Але це все було марно. Мені легше Добре піти. слово і гранатомет все-таки краще, ніж просто... Мені добре легше слово піти вирішити. було на війну, ніж боротися з ними. У мене був напад до окупації, фізичний контакт, при тому, що я займався спортом, я можу відбити, їх було багато. І я розумів, що я в таких умовах не виживу. Чесно, відверто, в моїх... Сергій, а що робити тим, хто лишається окупованими? Да? Як їм боротись? Так як Балох отримати термін ув'язнення? Я скажу непопулярні такі свої слова, які не люблять патріоти. Їм потрібно виживати, жити. Нам потрібні живі герої? Нам чи... потрібні живі люди, які, от як мій друг, побратим, який пройшов шлях від солдата до офіцера з Дебальцева і був в полоні, він набагато корисніший нам виявився і показав мені, як має виглядати справжній воїн. Це для мене. І нам потрібні живі постаті і герої. І ці люди, я не буду називати кількість, але ці люди зробили більше, ніж якщо б померли. Ну, скажімо так, якщо скласти такий фоторобот кримського героя, який лишається кращим невідомим героєм, тому що відомі герої перебувають у в'язниці російській. Який портрет цієї людини, яка продовжує боротись попри все? Сьогодні це має бути безлика людина для нас всіх і для них. Тобто це справжній Партизан. диверсант. Це диверсант. Він має бути розумний, хитрий, він має розуміти, він має бути близько до ворога, він має розуміти, він має Наскільки проводити... близько? Дуже близько. Прямо біля плеча стояти. От настільки близько. І чути, і бути його другом. Бути розумним, не таким, як звичайний наш пересічний громадянин, а бути набагато розумнішим і діяти злагоджено і разом з нашою державою. Ну, нашим народом. дивіться, до речі, ви вірите в деокупацію Криму? А вже ж. А як вона буде відбуватись? Не уявляю. Як ви її бачите? Ну, взагалі, я хотів би, щоб це відбулося мирним шляхом. Обов'язково мирним шляхом. Але без... Мирним шляхом, якщо б мова йшла про якусь, не знаю, там, цивілізовану країну. Але так. Цивілізована країна не анексує Крим. Я вчора дивився Собчак, яка заявила думку про те, щоб провести референдум. Ідея домовлятися. Мені подобається ідея домовлятися. Не домовляйтесь, Таргана. Але з ними неможливо домовлятися. Вони на іншій стороні меморандуму можуть щось сьогодні написати. Тобто для них це нічого не означає. Важко, але Крим буде деокупований, це по-любому, будь-який. Тобто це може через 2 роки, може через 100 років, але він все одно буде вільним. Можливо, наші ще онуки побачать. Процес. Ну чого, онуки, може і ми якось... І я б хотів долучитися до цього процесу. Яким чином, як ви бачите, наприклад, через рік відбувається деокупація Криму. Росія розвалюється. Її розділюють між японцями, китайцями, трошки казахами, Радісна трошки новина. Україні перепаде. І що ми робимо з Кримом? Як відбудеться деокупація? Обов'язково. От є кримські татари, це їхня батьківщина. Іншої в них немає. Іншої немає, Да? погоджуюсь. Так. Обов'язково є зараз тема кримсько-татарська автономія. Ідея, по своїй суті, розумна з юридичної точки зору і в світових моментах, коли це можливість офіційно закріпити регіон за Україну. Я не завжди погоджуюсь з цією думкою. Я більше схиляюся як до одного з регіонів України стандартного, але я погоджуюсь, що кримські татари мають право. Певне, ексклюзивне право. Так, майже так. У них ексклюзивне В право. них іншої батьківщини немає. У них іншої батьківщини немає, це правда. Але там в Криму проживають багато народів,
От, ми почнемо розмовляти про греків, караїмів. Навіть нас, кримських українців, можна прочислити. Ми теж там є. Наші покоління живуть від 3 до 8 поколінь, якщо не менше. Історія мого роду каже, що наші предки прийшли в козаки саме з Криму. І я не знаю, чи вони були греками, чи вони були. Тобто історія роду каже, що мій род теж був пов'язаний ще далеко-далеко в Ну, історії. а може і готи, наприклад. Може і бути готи. Якийсь там Гейдеріх там Всяке буває. мав свою столицю, Всяке наприклад. можливе. Ну, що ж, все ж таки реконкіста відбудеться. Так, Да. обов'язково. Ну, будемо сподіватися, що якось цивілізовано, щоб не треба було ходити по хатах і казати «Сталіна на вас Ну, ви ні». знаєте, доведеться все одно фізично. Десь нам втручатись фізично. Багато людей в Криму, які приймали участь і в фізичному контакті, багато хлопців вже зникло просто. Але ви знаєте, просто питання в чому? Щоб Персоналізація. не бути, от росіяни і українці насправді дуже багато в чому схожі. У нас є спільні хвороби, усі пострадянські хвороби, цар-батюшка, хтось за нас все вирішить. Ну, ми будемо гадять в під'їзді, тиріть лампочки і так далі. І хай хтось Звинувачити за нас когось. це все вирішить. Навколо всюди вороги Так. і так далі. Тому як Україні не стати Росією? Колись Леонід Кучма написав книгу. Ну, може, не він написав, Україна хтось це його не написав. Росія. Да. Це він Україна не Росія. Да. Да. Ну, ми не знаємо. Я Ми ж не пам'ятаю дивились, хто там писав. цю Да. книгу. Прізвище його Да. стоїть на книзі. Цю книгу цитував ще наш мер Євпаторій на нараді, коли от відбувався Майдан. Я дуже пам'ятаю цю цитату, і я запам'ятав. Так от як провести деокупацію Криму, щоб не сказали, що Україна – це Росія? Якось, може, в якийсь... Так, нам треба з змінитися. нецивілізованими людьми в якийсь цивілізований спосіб. Нам треба змінитися всім, по-перше, і шукати цивілізовані шляхи, і не забувати, що у нас є і армія збройні, тобто ми готові бути не тільки цивілізовано розмовляти, але й фізично готові відповісти. Нас мають завжди боятися і поважати. Ну, що ж, нехай ненавидять, аби любили. Або В студії працював Георгій Спасококуський. В гостях у нас був Сергій Вікарчук, громадський діяч з Криму. Щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на ЮА Крим в Фейсбуці. Нехай щастить і слава нації!